У Марійському духовному центрі «Зарваниця» проходить чергова проща делегатів 20 найбільших марійських духовних центрів Європи. Михайло Пінчак – далі. Кожного року ректори європейських марійських центрів збираються в одній із країн, щоб пізнати її релігійні традиції, культуру, церковне мистецтво, аби потім розповісти у своїх країнах про побачене. Зарваниця, яка входить до 20 найбільших марійських відпустових місць Європи та є постійним членом Марійського європейського зв'язку, цього року приймає високодостойних гостей та запрошує усіх на спільну молитву, яка запланована з цієї нагоди. Ми маємо сьогодні радість велику в Зарваниці, на Тернопіллі, в Україні, тому що приїхали люди з різних країн Європи, це і Швейцарія, і Англія, і Ірландія, і Словакія, і Польща, і багато інших держав. І основна ціль з'їзду ректорів Марійських духовних центрів – це є, насамперед, спільна зустріч, тому що така зустріч відбувається раз в рік, але в іншій державі. І 14-й Марійський конгрес, який відбувається, отже, випала честь, що Україна вперше приймає таку делегацію. Вони приїхали в понеділок, сьогодні ми маємо вівторок, вони ще йдуть і в середу, і в четвер. І ми маємо такі духовно-практичні конференції, на яких ми розглядаємо певну тематику. Для того, найперше, щоб заглибитись в тему Божого милосердя, а властиво наше завдання українців показати, що ми доносимо цю правду для вірних через ікону Богородиці, двері милосердя. І також є певна частина, коли ректори роблять певні звіти, вони говорять про ті речі, які відбуваються в їх державах, в їхніх святих місцях, діляться досвідом. І в такий спосіб це допомагає після того, коли є обговорення, ділення досвідом, щоб ми могли краще збагнути, як можна допомогти вірним в житті, в тому, коли вони приходять, щоб вони могли пізнати Бога, Богородицю, і щоб їхнє життя змінилося. Така подія відбувається вперше в Україні і має важливе значення для нашої церкви і народу, адже у спільній молитві за Україну об'єднуються тисячі вірян. Згодом у кожному європейському марійському центрі буде лунати молитва до Пресвятої Богородиці за Україну. Ми приїжджаємо, коли є це проще, то ми завжди приїжджаємо. І молимося за спокій і мир в нашій державі, щоб Господь нас охороняв ціле наше життя і наш український народ. Нехай благословить нас нинішня Матінка Божа Зарваницька, нас і вас всіх, щоб вам і всім нам Господь дав щастя, здоров'я і довгих років життя. То таке чудове місце і таке святе місце, що, знаєте, як приїжджаємо, то ми так робимося дуже такі, ну як сказати, освітлені. І дуже хочемо, щоб добро було між людьми, і дуже молимося, як вдома, так в церкву ходимо. І хочемо всі, щоб люди їхали сюди і молилися, як сказав священик, за мир, щоб хлопці не гинули, щоб мами не плакали.